Харківські реставратори показали рідкісні експонати з дорогоцінних металів, які вдалося відновити після того, як вони пролежали в землі сотні, а деякі тисячі років. Це надзвичайно тонка робота. І результати бачила Оксана Начепаренко. Там золото, на самом деле, оно как бумажная фольга. То есть его берешь, оно рассыпается. Пошкоджене гротами та землею. Саме таким побачив реставратор Сергій Омельник скіфське золото. Харківські археологи відкопали під Полтавою кілька років тому майже півсотні золотих бляшок. Але вони майже розсипалися на мікрочастинки. Щоб відновити вироби, реставратор витратив не один місяць. Під мікроскопом підбирав як пазли, де от місця стиковок. І тоді вже на місце їх наклеював, де він, куди вони підходили. Не без того, що робив помилки, відклеював, знову їх демонтував і знову підбирав на це місце. Цей пошкоджений хрест 13 століття. Рятувати коштовну річ довелося складними хімічними методами, щоб зупинити руйнування і при цьому не пошкодити верхній шар. Оці виходи зеленого кольору продуктів корозії і під цим тонесеньким шаром золота знаходиться слой корозії, який, якщо ми будемо видаляти цей слой корозії, то золото ми втратимо зовсім. Тут можна побачити, як виглядала ця серветка до реставрації. Канва була розірвана. За 35 років свого існування Харківська філія Національного реставраційного центру відновила понад 1000 раритетних знахідок. Частину з них представили в експозиції музею археології. Речі з різних матеріалів – це і кераміка, і твори живопису, і предмети декоративно-ужиткового мистецтва, з фаянсу, з бісквіту. Деякі речі дуже коштовні, але ми не будемо озвучувати цифру, взагалі страхову цінність. Реставрувати археологічні знахідки непросто, адже предмети, знайдені під час розкопок, дуже крихкі і можуть розсипатися у порох. Тоді буде втрачена частинка історії. Ми можемо дізнатися, звідки ця річ потрапила. Чи вона місцеве виробництво, чи імпортна річ, чи з якого матеріалу вона зроблена. Тобто, ну, ми можемо, благодаря консервації, реставрації, ми можемо побачити річ в привісному вигляді. Нині харківські реставратори відновлюють скіфське золото, знайдене цьогоріч. Глядачам його планують продемонструвати вже до кінця року. Оксана Нечепаренко, В'ячеслав Кузьменко, Харків, 5 канал.